Прийшов час знайомитися із творчими особистостями Житомира. Дана Грох, вільна художниця, психолог, мама і мандрівниця, завітала сьогодні на наше ранкове інтерв'ю. Вітаю! Нещодавно завершилася експозиція картин у навколокультурному просторі. Назва виставки «Зустріч перша, п'ята стихія, рандеву з кольором». От чому вирішили так назвати? Зустріч перша, бо це перша зустріч. Да, це перша моя персональна виставка. Моя дуже важлива виставка. Як там далі? Це ж перша, п'ята стихія. П'ята стихія. П'ята стихія – це взагалі дуже-дуже... Що для вас п'ята стихія, власне? Ну, я можу себе назвати, ну, я хочу так себе називати, стихійною художницею. Я гадаю, мистецтво – це моя стихія. Я дуже люблю. Тобто попередньо, я так розумію, в чому ця стихія проявляється? Ви попередньо не плануєте, ви людина настрою, ви творите за якимось покликом, за натхненням, яке приходить тут і зараз. Що я можу сказати? Що це дуже круто жити із тим, що ти любиш. І коли я роблю те, що я люблю, виходить усе. Розкажіть про вашу творчість, про ваші картини, як вони з'являються, що вас надихає? Що мене надихає? Я думаю, мене надихають важливі люди, які поруч зі мною, які вірять в мене, моя сім'я, природа, подорожі. Про яку ви картину от зараз хотіли б розповісти? Наприклад, чи якщо ви не проти, я запитаю, ось, наприклад, ця картина. Так, ця картина... Цікаво. Ну, взагалі, вони всі такі особливі. Взагалі, всі. А ця цікава в тому плані, що багато на виставці, хто приходив, оцінили її, і ми вирішили для експерименту її перевернути. А можемо зараз це зробити? А можна. Як ви хочете неї перевернути? Давайте, я віддаю всі права вам. Добре, давайте повернемо. Отак. Ну, насправді, якщо чесно, ми перевертали всі картини, і всі дуже цікаво виглядають в різних положеннях, може, навіть так. До речі, це цікаво, адже в власному інтер'єрі можна повісити картину і змінювати її, так? Змінювати під настрій, змінювати там, я не знаю, залежності від яких, від подій, які визначають емоції людини. А зараз хотілося поговорити про колір. Власне, ваші картини яскраві, насичені, експресивні навіть, можна сказати. Чи є у вас якийсь улюблений колір? Ну, наприклад, скажемо, які фарби у вас найшвидше розходяться на палітрі? Мабуть, скоріш за все, блакитний. Блакитний. З чим він у вас асоціюється? Ну, це вода і повітря. І, в принципі, вода і повітря. Знаєте, океан. Океан. Да, і безмежний, так, водний простір? Так, так. Я присвятила свою виставку океану. І це не даремно, бо... Які вас емоції викликає взагалі? І блакитний колір, і океан? Свободи, кохання, волі, натхнення. Рандеву з кольором ви плануєте завчасно, коли плануєте сісти за роботу? Чи це у вас спонтанно відбувається? Ну, спонтанно. Спонтанно. Тобто, можна, якщо ви запланували там, чи відчуваєте, швидше скажемо, так, це до творчих людей можна віднести. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете попрацювати, то в будь-який момент це може змінитися, ваші плани. Наприклад, якщо ви планували зобразити щось одне, і тут інший настрій, інші емоції. Головне просто почати щось робити
якщо в тебе є натхнення, ти просто сідаєш і щось робиш. А далі як піде? Ну просто натхнення саме, воно дуже стихійне. І дуже міцне. Якщо воно приходить, то потрібно робити максимум від того, що тобі дає воно. А коли не приходить, шукай натхнення, шукай найкраще, що можеш знайти для себе. Саме для себе, ні для кого іншого. Ми коли знайомилися з вами, ти сказала, що ви художниця, і мама, яка виховує діток, психолог. Якщо говорити з точки зору психології, ось такі вираження кольором, взагалі образотворче мистецтво, воно допомагає самовиразитись? Або навпаки, якийсь емоційний стан свій покращити, привести його в норму? Так, допомагає. А дивлячись на картину, наприклад, чи можете ви визначити настрій художника, який був в той час? Ну, не визначити, скажімо так, уявити, припустити. Я можу краще зрозуміти свій стан через мистецтво. Ну, чесних художників. Чесних, відвертих, емоційних, натхнених. Скоріше за все, дивлячись на їхні роботи, ну, на свої роботи це далі, можливо, вам цікаво буде, я розкажу. А на роботи крутих художників, коли я дивлюся, я відчуваю і розумію краще себе в першу чергу. Ну і надихаюсь ними, бо вони змогли дати мені те, що я не бачила до цього. Своїх діток ви залучаєте до образотворчого мистецтва? Так, у мене донька Амелія. До речі, там є одна із картин, яку ми малювали разом. Да, і я рахую, що вона мені допомагає робити, ну, творити це все. Ну, а хто для вас такий авторитетний критик? До чиєї думки дослухаєтесь? Можливо, чи якщо почуєте критичну думку, як її сприймаєте, чи щось виправляєте, чи навпаки, доводите, щось має бути саме так, як ви зробили найперше? Ну, до того, як це була виставка, це була моя душа, і я робила це чисто для себе. Я не збиралась нікому їх показувати, свої роботи. Але коли мені сказали, що це досить непогано, я подумала, добре. Як я відношусь до критики? До розумної, класної критики, яку я сама прошу, я відношусь дуже класно. Тобто критика має бути конструктивною, так? Так, яка звичайно, потім допоможе звичайно. Творчості. Ну, а якщо говорити взагалі про художника, на вашу думку, що ж все ж таки є критерієм успіху? Для художника. Для художника. Ну, виходячи з того, що він рахує успіхом в першу чергу, його власні почуття. Бажання зробити світ і себе кращим – це успіх. І бажання працювати і бути натхненним кожну хвилину, кожен день – оце успіх. Я рахую так. Що для вас неприпустиме в мистецтві? Наприклад, табу, що ви не стали б зображувати ні за яких умов? Ну, це дуже складне питання, але я рахую, що це все-таки невідвертість і фальш? Мабуть, ну, фальш це дуже гарне слово, ну, на рахунок цього питання. Але я щось маю більше. Не бути собою. Не бути собою і переносити це у свої роботи. Коли ти хоч на процентів 60 сам і віриш в те, що це ти, це круто. Я думаю, що це допустимо. Якщо більше, то... Я думаю, це є меседж нашої сьогоднішньої розмови. Я дякую вам за участь у програмі. Глядачам нагадаю, що сьогодні гостею нашої студії була художниця Дана Грох. А ми...